Наш клас. Нозет Умеров. Добрий день, наш милий клас. Як ти влітку жив без нас? Друже наш, просторий клас, привітай сьогодні нас. Ми з тобою знов зустрілись, бо канікули скінчились. Буде в класі, як раніше, сміх і галас, а не тиша. Проживем навчальний рік, ми ще краще, як торік. Переклад із кримсько-татарської Ольги Тимохіної.